14 жовтня весь народ України відзначатиме знаменні свята – День захисників та захисниць України, День українського козацтва. Дата була вибрана не випадково. У цей день Православна Церква відзначає одне із найбільших релігійних свят – Покрову Святої Богородиці. Цей день пам'яті і пошани всіх, хто впродовж багатьох століть боровся за свою землю і відвоював суверенітет України – після відновлення нею незалежності. Захист своєї батьківщини від зазіхань з боку тих, хто час від часу намагався загрожувати державним засадам будь-якої країни – це свята справа. Вона вимагає від людей сміливості, честі і відваги, дуже часто великої самопожертви, колосальної самовіддачі. І сьогодні на сторожі територіальної цілісності держави і захисту України від зазіхань стоять наші воїни, які з честю виконують свій обов'язок перед батьківщиною. Історія українського козацтва – одна із найвеличніших сторінок життя українського народу. В наші часи іноземного поневолення козацтво виступало справжнім захисником рідної землі, оборонцем віри, моралі та державних традицій України. Саме тому День захисників та захисниць України ми відзначаємо 14 жовтня як символ нерозривного зв'язку поколінь захисників України, як пам'ять про тих, хто в різні часи захищав нашу землю від ворога і охороняє її зараз. Ми в скорботі схиляємо голови перед подвигом героїв, які віддали своє життя на сході країни в ім'я суверенності та єдності нашої держави. Вічна пам'ять воїнам, які полягли в боях за вільну та суверенну Україну. Вічна слава героям, викладачам, співробітникам та студентам нашого університету, які своєю жертовністю надали змогу навчатись, творити та працювати. Тому бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба, незгасаємої енергії, завзяття і сил. Нехай Божественний покров Пресвятої Богородиці уберігає усіх нас від бід, зла та негараздів.